На території села Біла Церква, що у Солотвинській громаді, планують збудувати індустріальний парк «Маремуреш». Площа підприємства складає більше 33 гектарів. Даний індустріальний парк передбачає залучення інвестицій і повернення наших заробітчан. Це приблизно розрахований індустріальний парк на 2,5-3 тисячі працюючих робітників, що дасть змогу наповнити бюджет приблизно в рік на 150 мільйонів гривень. Це промислова зона, де буде розміщено підприємства різних галузей. В основному він передбачений на містобудівну діяльність, на машинобудівну діяльність, на меблеві фабрики, заводи і виготовлення високоточних приладів. Один із очікуваних результатів будівництва такого масштабного об'єкту – це збільшення податкових надходжень та підвищення рівня доходів регіону. На підприємців, які будуть займатися своєю діяльністю в індустріальному парку, чекає багато преференцій. Даний індустріальний парк, згідно підписаного президентом закону, підприємства, які розміщені на території індустріального парку, звільняються від сплати податків на протязі 10 років при умові, що ці кошти будуть вкладатися в розвиток даного підприємства. Потім обладнання, яке буде завозитися нове із-за кордону для цих підприємств, вони не підлягають оподаткуванню, тобто не розмитнюються. Також частково або повністю звільняються від відсоткової ставки підприємств, які беруть кредит для покупки даного обладнання. Концепції індустріального парку «Маремуреш» було розроблено повністю за кошти місцевого бюджету. Наразі проект вже подали на реєстрацію до Кабінету міністрів.